День пам'яті Чорнобиля – не тільки привід вшанувати подвиг ліквідаторів екологічної катастрофи, а й підняти проблеми тих, хто у боротьбі з радіацією втратив здоров'я. За круглим столом у Закарпатській ОВА зібралися чорнобильці з різних куточків краю та представники обласної влади, аби обговорити наболіле. Проблеми у нас із надання, як кажуть, потребують чорнобильці надання медичної допомоги. І зараз ми тут в області стараємося зберегти функціонування нашого госпіталя ветеранів війни, де лікувалися чорнобильці, щоб він працював не гірше, як він дотепер, щоб кожен чорнобилець хоч раз у 2 роки міг туди попасти і пройти повне обстеження свого стану здоров'я. Михайло Сарканич каже, чорнобильці – люди 60+. Дуже складно їм пристосуватися до нової медичної реформи. Медичного забезпечення – це головне питання, що в нас для інвалідів війни і учасників війни, і чорнобильців є госпіталь, щоб от ми говоримо, тепер іде об'єднання, і наше питання то, що поки щоб він функціонував у кращому складі, як є, і було надання якісної медичної допомоги нашій категорії цих громадян. Більшість чорнобильців мають інвалідність, тому потреби у якісному обстеженні, лікуванні, реабілітації, медикаментах наразі для них першочергові. Забезпечення медикаментами при амбулаторному лікуванні. Це чорнобилець отримує рецепт, іде в аптеку, бере безкоштовно, а обласний бюджет покриває. Приблизно 1,5 мільйона на то в нас іде коштів кожного року з обласного бюджету. Не менш важливо забезпечити і соціальні інші запити ліквідаторів Чорнобильської аварії. Не тільки державного бюджету, а й з обласного та місцевого. Мова про матеріальну допомогу за кошти громад, встановлення додаткових пільг чорнобильцям тощо. Чорнобильці, їх колись було 7,5, тепер 3 тисячі. Обов'язок і держави, і влади місцевої допомогти тим людям, допомогти знати, що їхні потреби мають бути враховані і забезпечені, починаючи від держави, тобто державний бюджет. Що державний бюджет дає? Це компенсація продуктів харчування, це така особлива є пільга в чорнобильців, це додаткова відпустка для чорнобильців, яка оплачується, це вихід на пенсію достроковий на 5, 8 і 10 років, яке забезпечується. Всі чорнобильці мають це право і вони ним скористались. Усім українцям варто пам'ятати, що завдяки героїзму чорнобильців та ціною їхніх життів маємо шанс створити історію далі. І усі, хто залишився ще в живих, заслуговують на все необхідне.